У Лівії обстріляли російське посольство. Близько 60 людей намагалися проникнути до амбасади у Триполі. Нападники зламали ворота, відкрили вогонь по будівлі та підірвали службову машину. Потрапити всередину лівійцям завадили правоохоронці. Жоден зі співробітників посольства не постраждав. Загинув один зловмисник. Ймовірно, напад на амбасаду пов'язаний з нещодавнім вбивством лівійського офіцера громадянкою Росії. Спочатку вибухнула машина, а потім почалася стрілянина. Обурені люди шукали можливості потрапити всередину. Охорона посольства відкрила вогонь у відповідь. Вона стріляла в цивільних. Це було жахливо.